Відомий американський телеведучий Девід Леттерман завітав в Україну, і спеціально для Netflix він відзняв тут, в Україні, свій спеціальний випуск вечірнього ток-шоу, де головним гостем був президент Зеленський. Ну і знімали все це на станції київського метрополітену, там час від часу було чутно, як потяги повз проходять, знімали на Хрещатику. Ну і навіть сирену повітряної тривоги там один раз було чутно. Але серед цікавих запитань від цього відомого, популярного телеведучого Девіда Леттермана було таке: чи продовжиться війна, якщо Путін помре? Якщо він раптом зараз застудиться і помре, або ж з вікна випаде? Отак було сформульовано запитання від Девіда Леттермана. Ну і відповідь Зеленського була однозначною. Звісно, війна в той самий момент і закінчиться, адже Путін – диктатор на Росії, ця війна виключно з його волі і бажання триває. Інших пояснень тому немає. Така відповідь була від президента Зеленського. Він порівнював те, що врешті світу демократія, а от на Росії диктатура, де дуже багато залежить від волі однієї людини. Володимир Зеленський нагадав, що так само воно було і в Радянському Союзі, коли через смерть чергового генсека, чергового вождя, то життя в країні буквально завмирало. Ну, відповідно, так само воно станеться і на Росії, коли Путін помре. На жаль, відповіді на запитання, коли це станеться, ну, тепер в нас немає, але, ну, абсолютно, я думаю, вся Україна без виключення бажає йому якнайшвидше померти, щоб вже нарешті або ж застудився, або ж з вікна випав, як про це запитав Девід Леттерман.